діток продавала себе на сайті оголошень. Напад на молодого активіста в Ірпені. Кінець ери нелегальних маршруток у Вишгороді. Про це не лише в підсумках тижня від журналістів служби новин інформаційної агенції «Погляд». В Ірпені дівчина продавала себе. Об'яву неповнолітньої дівчини ми знайшли в інтернеті випадково і підняли на вуха всю систему. Нам стало цікаво, що це? Жарт? Цькування? І що робити батькам? Ми шукали відповіді, і ми їх знайшли. Детальніше дивіться далі в сюжеті. Продам себе. Ірпінська дівчинка-підліток виставила себе на продаж на популярному сайті оголошень. Оцінила себе у 3 гривні, додала відверті фото та посилання на власну сторінку у соцмережі. Оголошення побачили журналісти «Погляду» та одразу повідомили поліцію у справах неповнолітніх. Там швидко встановили – дівчинка з оголошення реальна. Це місцева школярка. Так хотіла збільшити кількість підписників своєї сторінки. Побалуватися, каже, захотіла. Спробувати, як воно робить. Її ніхто не цькував, її ніхто не травив, і вона сама виставляла. В поліції, кажуть, сім'я благополучна. Провели розмову з батьками та дівчиною. Школярка свою інстаграм-сторінку з відвертими фото видалила. Ми звернулися до психолога, щоб з'ясувати, що стоїть за подібними жартами підлітків. Це може бути, наприклад, якісь групові тенденції взяти на слабо, а чи зможеш, а чи не ти на таке спроможний. І друга протилежна тенденція – це виділитися із натовпу. І тоді я роблю щось таке, що епатує, що привертає до мене увагу нібито як до особистості. Психолог Анастасія Осадча зазначає, підлітки часто навіть не усвідомлюють, чим можуть обернутися такі жарти, як продаж себе в інтернеті. Це питання банального інформування, так, про те, що є різного характеру взаємодія між чоловіками і жінками, про те, що є варіанти сексуального рабства, насильства, викрадення і так далі. Ймовірно, дитина навіть не уявляла такого розвитку подій. Розуміння наслідків своїх вчинків треба виховувати і вдома, і в школі, вважає психолог. Батькам радить будувати довірливі стосунки з дітьми, а школі ввести уроки з кібербезпеки. Подібного роду оголошення поза законом, тож ми звернулись на сайт за коментарем, чому об'яву опублікували. Та впродовж 24 годин так і не отримали відповіді. Нагадаємо, лише місяць тому у Бучі підлітки жорстоко пожартували над хлопцем і продавали його в інтернеті на тому ж сайті. І вже після виходу в ефір цього сюжету ми отримали відповідь від прес-офісу сайту оголошень. В ній зазначено, що перед публікацією 90% об'яв перевіряються автоматично спеціальними фільтрами за ключовими словами. І 10% оголошень виставляється вручну. Оголошення про продаж себе не потрапило до жодного з фільтрів, тому було опубліковано. Однак за 1,5 години модератори його заблокували. Адміністрація сайту запевняє, що оголошення такого роду неприпустимі. Відтак обіцяють розробити додаткові фільтри для недопущення публікації. І переходимо до інших подій. У Києво-Святошинському районі обстріляли автомобіль. Ввечері 23 лютого поблизу Забуча невідомі відкрили вогонь по 2 машинам. Про це у соціальних мережах повідомили на порталі «Київ оперативний». В одній з машин їхав чоловік з 2 дітьми. На щастя, постраждалих немає. Людей, які стріляли, поки що не знайшли. До нас звернувся водій лише одного автомобіля, який рухався зі сторони Забуча і вже перед Ірпенем знаком. Каже, що в нього з кущів, з лісу хтось стріляв. Він на місці не зупинився, дав базу і вже за декілька кілометрів десь під Бозелем він зупинився. Почав дзвонити спочатку страховій компанії, потім тим порадили звернутися до поліції. Приїхала група реагування, він їм розповів, де це було. Коли на місце, де він сказав, приїхали поліцейські, там, безперечно, вже нікого не було. В Ірпені на 18-річного активіста скоїли напад. Артем Левківський бореться проти будівництва заплав в Ірпені, але навіть не думав, що стикнеться з фізичною розправою. Про деталі інциденту дивіться далі. Почали лице, почуть очі, помили водою. Річницю розстрілів на Майдані Артем Левківський зустрів у трампунті та відділку поліції. По дорозі додому на 18-річного активіста напали. В обличчя вилили невідому суміш. На мінеральній, за дубками, якщо ви знаєте, там освітлення в принципі немає.
До мене підійшла невідома особа, взяла так за плече і залила в лице якоюсь речовиною. Хлопець ледве дійшов до офісу своєї організації. На місці друзі вже допомогли йому викликати швидку. Запшикали балончика? Ну, скоріш за все, він прийшов, запах від нього був або якимось... Мені здавалося, що це якийсь бензин, а потім я принюхався, було схоже на балончик. Того дня поряд із будинком Ірпінської міської ради Артем збирав підписи проти забудови заплави річки Ірпінь. Каже, що напад був не випадковим. Вказаний напад пов'язаний зі своєю громадською діяльністю, оскільки я член політичної партії. Не випадковим вважає те, що в нього на місці нападу перестав працювати телефон, і він не міг одразу покликати на допомогу. Потім я йшов до офісу. У мене телефон почав сам по собі перезагружатись. Я не прихильник різних конспірологічних версій, але тут забагато якихось співпадіння. У поліції кажуть, що вже наступного дня до державного реєстру внесли відомість про злочин. Відкрита попередня правова кваліфікація, частина перша статті 125. Це злочин невеликої тяжкості, але після проведення судово-медичної експертизи ми можемо більш детально вам розповісти. Голова Ірпінського осередку партії «Народний рух України» Марія Ельславська вважає цей випадок прямим залякуванням. Ми чітко впевнені, що це політичний замах. Це неприпустимо. Для мене це не вкладається в ніякі рамки, закони демократичної країни. Так бути не може. Тим більше хлопець, йому всього лише 18, які виповнили, це хлопчик, да, який став на захист дорослих людей. За словами Артема Левківського, після цієї ситуації його життя кардинально змінилося. До минулої середи було не страшно. Зараз ходжу різними маршрутами. З нашою командою стараємось по одному зараз не ходити вже. Саме цинічне, що це відбулося увечір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зараз молодий активіст чекає на результати слідства та продовжує займатися збором підписів. Дерева під Ніж. У Бучі знову нищили живі рослини. Чи мали право вирубувати сосни, дізнавались наші журналісти. Незаконна вирубка. В Бучі зрубали сосни, яким було 70 років. Дерева росли на ділянці поблизу ресторану «Рим». Земля знаходиться в оренді товариства з обмеженою відповідальністю споруда. За моєю інформацією, власником цієї ділянки є Петро Щербина, це такий сірий кардинал ірпінської політики, та Наталія Бойчук. Зараз там вже родяться будівельні роботи, облаштовується фундамент, викапується фундамент для подальшої залиття бетоном. Повідомили про вирубку дерев мешканці міста. На місце події одразу приїхало комунальне підприємство «Буча-Зеленбуд», а згодом – екологічна інспекція та поліція. Керівник «Буча-Зеленбуду» зазначає, дії незаконні. Орендарі ділянки мали повідомити про вирубку заздалегідь. Дозвіл вони не звертались, ми їм не надавали. Є декілька підстав для зрізання зелених насаджень. Ми діємо згідно чинного законодавства. Постанова 1045 – це для нас законодавчий акт. От там чітко повідомляється ті умови, при яких можна здійснювати знесення зелених насаджень. Загалом на території зрубали близько 20 дерев. Інформації, що саме будуватимуть, немає. Наразі деталі справи з'ясовує поліція. Ще трохи і Україна буде змушена купувати воду з-за кордону. Дослідження громадської організації «Чистий Дніпро» показує, що у 2050 році деякі регіони висохнуть і зміниться клімат. Перестороги фахівців чули і наші журналісти. За 30 років кількість води в Україні зменшиться на 20%. Україна входить до числа країн з низьким рівнем забезпечення водою. Щороку через глобальне потепління та забруднення річок зменшується об'єм поверхневих та підземних вод. В південних регіонах частішають посухи, а степи стають пустелями. Погіршується якість питної води. Зростає мінералізація води, зростає, збільшується кількість токсичних і для сільськогосподарських культур, в цілому для населення, для промисловості хімічних компонентів в воді, тобто змінюється склад води. Експерти закликають людей та державу терміново змінити ставлення до води та комплексно підійти до вирішення вже існуючої проблеми, або скоро ми будемо змушені імпортувати питну воду до країни. У Ворзелі за несплату відключили постачання електроенергії в будинках. Майже дві доби жителі сиділи без тепла і води. В ситуації розбиралися наші журналісти.
Ну зараз це там, де топилося, до 17 градусів, де топилося. Ось. А тут я не знаю. Тут вже навіть не 17, вже 16. Родина пані Надії з Ворзеля вже другу добу сидить в квартирі без світла. Без електрики не працює ні опалення, ні побутова техніка. У холодильнику все чисто попропадало вже, пороставало, і м'ясо якесь було, і заморозка була. Уже все розтало, і що робить, як без світла бути? Навіть води немає. Побачила, що давлення падає, я об'єм набираю. Щоб було чим пользуватись, понабирала ось. Без світла та води в Ворзелі залишилися 250 сімей. Їхні будинки всі підключені до однієї електропідстанції. А вона знаходиться на балансі Ворзельського навчально-дослідного господарства. І вже кілька років між господарством та жителями йдуть конфлікти через оплату електроенергії. Мешканці кажуть, світло їм відключили через борги підприємства. Він казав, що в нього 34 тисячі за дом. 37 тисяч заборгованості. Приїхали з РЕСу, зняли лічильника, два будинки обесточено, бо вони були до того лічильника. Води немає. Директор господарства Геннадій Білуха говорить, навпаки, винні жителі. Вони роками не сплачували повну вартість за електрику, були і боржники. Аби світло не відрізали, підприємство доплачувало зі своєї кишені. Несемо відповідальність за людей ще з тих часів давніх. І компенсувало до цих часів господарство за цю різницю. Але зараз борг мешканців за світло зріс до 40 тисяч гривень. У господарства просто не вистачило коштів на його оплату. Тому обленерго відрізали світло та забрали лічильник, а без електрики пропала і вода. На башні стоїть лічильник, тобто, щоб воду подати, потрібно світло. Треба це вирішувати на місцевому рівні. Водозабезпечення, водовідведення, вивіз мусора – це є прерогатива селищної ради. Максим Нікольський, депутат Ворзельської сільради, говорить, вже підняв питання про необхідність автономного водопостачання для жителів. Потрібно, по-перше, на мою думку, робити скважину в мікрорайоні Ужгосп за рахунок селищного бюджету і передавати на баланс водоканалу. І тоді у людей буде постійно вода і не буде ніяких питань з приводу перебоїв. Після приїзду знімальної групи погляду світло та вода у людей з'явилися. Чи вдасться людям отримати автономну та безперебійну подачу електрики та водопостачання, розкажемо в наступних випусках. Не менше ніж 3 роки з Вишгорода до Києва курсують нелегальні маршрутки. Але останнім часом їх значно поменшало. А на деяких маршрутах вони взагалі якось одночасно зникли. Ми поцікавили, що відбувається в місті, і подробиці далі в сюжеті. У Вишгороді офіційний перевізник запустив нові маршрутки до станції метро Героїв Дніпра. А ось нелегальні буси з цього напрямку зникли. Пані Інна їздить до Києва майже щодня. Відтепер добиратися на роботу стало значно простіше. Прийшли, маршрутка стоїть. А 15 минут не було, 20 не було минут маршруток. На баригах їздили. Водій Михайло каже, розклад змінився і тепер транспорт їздить частіше. Людям удобніше. Як ті ходили раз там в 20 минут, то ми йдемо 5-7 хвилин. Рано скоріше. Зараз ми так по загрузці до 7 хвилин. Працюють офіційно, але нелегали нікуди не поділися. Залишились ті, що курсують на Петрівку. Всі документи. ГАІ нас, поліція перевіряє постійно. Кого немає, ті, хто, бачите, хто там збоку стоїть. Де поділись незаконні маршрутки, до Героїв Дніпра спитали у Вишгородського міського голови. Ті перевізники, які були нелегальними, вочевидь, якимось чином домовилися з керівником 397-го маршруту, з товариством «Автолайн», і просто під його путівки, під його ліцензію здійснюють перевезення. Мешканці міста не проти останніх змін. Кажуть, що це правильно і гроші мають йти не в чиюсь кишеню, а в казну міста. Ну а що ж, до держави треба ж кошти, а не так, що скільки тут було машин, всі їздили, хоча тут податкова поруч, але всі вивозили. Може тому і перевізники нервують,
що людей забирають, а вони пусті їздять. Влада міста зі свого боку також шукає шляхи вирішення транспортної проблеми. Комунальне підприємство «Вишгород-Пастранс» закупило транспорт для перевезень. Спочатку буде їхати один автобус, ми будемо ставити додатково на місто. Це або буде перший, або там, не знаю, умовно, другий маршрут, який буде. Зараз все ж таки весна і дуже великий попит на сади Дніпро їздити, військова частина. А великий автобус, гармошка, він буде їздити з Вишгорода на Героїв Дніпра. Коли він запуститься, він буде безкоштовний. Вони обладнані повністю по всіх вимогах. Там є можливість заїжджати на інвалідному візку. Ми встановлюємо туди GPS-трекери. Тобто буде розроблено мобільний додаток, хто з телефоном зможе дивитися, де автобус, щоб розраховувати, коли він, через скільки він приїде. Запустити маршрут влада обіцяє вже з наступного тижня. Наразі автобуси Вишгород-Пастрансу вже пройшли державну реєстрацію. 5 кілограм канабісу, 3 кілограми насіння конопель та амфетамін вилучили правоохоронці у 45-річного жителя Вишгорода. 8 місяців чоловік торгував дурманом та варив амфетамін на власній кухні. Разом з ним хімічили ще двоє вишгородців. Їх правоохоронці також обшукали і затримали. Крім наркотиків, у спільників вилучили лабораторне обладнання та хімічні реактиви для виготовлення амфетаміну. Зараз всі троє затримані за підозрою у незаконному виробництві, виготовленні та збуті наркотичних засобів. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І далі дивіться у випуску про таке. Мітинг громади Ірпеня проти корупції під Київською облдержадміністрацією та прокуратурою. Гарячі дебати в Клавдієво Тарасовому та українці. У Києво-Святошинському районі провели форум сім'ї. Петиція не допомогла і хтось вирішив діяти радикально. На в'їзді в Ірпінь гігантську рекламу житлового комплексу підпалили та побили камінням. На відео з камер спостережень видно особу, яка запальною сумішю обливає велетенські літери. Наразі встановлюється вартість збитків, а забудовник визначив нагороду у розмірі 100 тисяч гривень за ім'я особи, яка здійснила підпал. Рекламу розібрали, замість неї розмістили новий банер. «Геть корупціонерів!» – кричали люди під стінами Київської облдержадміністрації. Громада Ірпеня просила звернути увагу на проблеми міста та беззупинне будівництво, а разом з тим – руйнування природи. Як намагалися люди привернути увагу влади – дивіться далі. Корупціонерів на нари! Корупціонерів на нари! Корупціонерів на нари! Так розпочалося мирне зібрання громади Ірпеня під стінами Київської обласної державної адміністрації. Люди зібралися тут, щоб привернути увагу державних органів влади до беззаконня, яке відбувається в Ірпені. З приходом до влади банди «Нові обличчя» якість життя в місті погіршилася в рази. Тотальна забудова, знищення зелених зон, вже на заплаву полізли нищити, якби. Призводять до соціальних проблем, да, відсутність садочків, місць садочків, школах, проблеми з водою, зі світлом. Тому ми прийшли сюди достучатися до голови обласної державної адміністрації Терещука з приводу того свавілля, що в Ірпені відбувається. Підтримати учасників приїхав депутат Верховної Ради Павло Кишкар. Ми були присутні декілька разів на засіданні міської ради. Ніякої демократії чи навіть першого наближення до демократичних процесів там не відбувається. Натомість зганяються люди, які працюють на комунальних підприємствах чи в закладах освіти і медицини, які просто займають територію задля того, щоб жодна людина, яка має своє власне «я», які мають власне інший погляд, ніж у мера, висловилися чи сказали своє слово. Я думаю, що спільними зусиллями, друзі, ми досягнемо необхідного результату. Учасники акції наголошували на необхідності докорінних змін у місті, серед яких – перевибори. Нагадаємо, в серпні минулого року Володимир Карплюк склав свої повноваження. Тимчасовим керманичем міста стала його помічниця Анастасія Попсуй. Проте заяву про добровільну відставку екс-мера у відповідні органи пані Попсуй не надіслала, затягуючи процес виборів міського голови і депутатського корпусу. Ми просимо губернатора Київської області, щоб він звернувся до Верховної Ради з вимогою назначити
перевибори Ірпінського міського голови. Міського голови в місті немає вже понад півроку. Виконуючий обов'язки – це фактично помічниця колишнього міського голови, яка не має ні власної позиції, ні власної думки. Друга вимога громади міста до голови облдержадміністрації Олександра Терещука – створення робочої групи, аби та перевірила роботу Ірпінської міської ради за період з 2014 по 2019 рік. Третьою і основною вимогою є відставка начальника обласної поліції Дмитра Ценова. Тому що саме за сприяння Дмитра Ценова, за його бездіяльності, на сьогодні саботується повне розслідування всіх кримінальних проваджень, які є актуальними для громади. Це і розкрадання бюджетних коштів, знищення зелених зон, зелених насаджень, незаконна зміна цільового призначення, незаконна забудова, ну і ряд інших проваджень, які повинні розслідуватися і повинні направлятися до суду. Громада чекала на появу самого Олександра Терещука або його представників. Проте так ніхто до людей і не вийшов. Ірпінці написали звернення з основними вимогами і передали на розгляд в облдержадміністрацію. Після чого люди вирушили до стін прокуратури Київської області. Карплюка на нари! Карплюка на нари! Карплюка на нари! Карплюка на нари! Продовжується активно розграбовувати майно територіальної громади, знищувати землі, ліси вирубувати. Поліція фактично повністю бездіє, нічого не робиться, розслідування не проводиться. Винні не притягуються. Відповіді на ці питання довго чекати не довелося. Вже за кілька хвилин прокурор Київської області запросив до себе представників громади та пообіцяв відреагувати на діяльність ірпінської влади. Відповідно, ми відреагуємо як орган прокуратури. Ми звернемося, звичайно, до Князєва безпосередньо з листом, що є факти неналежного розслідування і організації їхньої діяльності. Ну, щоб ви зрозуміли, ну, це не повноваження прокурора. Як відреагують, ви теж повинні це зрозуміти. В кінці зустрічі Максим Киричук сказав, що найближчим часом скличуть прес-конференцію, на якій прокуратура дасть розлогі відповіді по кожному питанню, яке турбує громаду міста. Гроші на будівництво набережної, зміни дорожнього руху та дозвіл вантажівкам пересуватися містом. Короткий список питань, які розглянули на сесії виконкому в Ірпені. Там побували і наші журналісти. 1,5 мільйона гривень на будівництво набережної. Саме стільки погодилась виділити Ірпінська міська рада на засіданні виконавчого комітету 26 лютого. Місцеві чиновники планують продовжити будування зони відпочинку у бік мікрорайону Романівка. В документах зазначається, що знову буде знято шар родючого ґрунту на заплавних землях річки Ірпінь. Минулого року подібні роботи обійшлися бюджету міста в 15 мільйонів. Даний проект пройшов експертизу, має позитивний звіт, загальна сума 1 мільйон 582 675 гривень. Не 100 мільйонів, як кажуть, правильно? Ні, не 100 мільйонів. Серед інших питань на засіданні одноголосно підтримали зробити рух вулицями Ярославська та Тищенко односторонніми. Ну, спробуємо. Це викликано більш тим, що там школа, там садочок і постійно затори. І не можуть проїхати і виїхати. Одностайно проголосували за надання дозволу на вільне пересування вантажного транспорту містом. Це ми дозволяємо вантажному транспорту рухатися, який виконує аварійний чи ямковий ремонт, чи виконує підрядні роботи в нашому місті. По центральній частині, де стає знаки, там заборонено і ГАІ зупиняє. Коли виконуються роботи, ну, техніки треба їхати. І ми цей дозвіл даємо. А завершили виконком традиційними питаннями служби у справах дітей та відділу містобудування та архітектури. Гаряче було на громадських слуханнях у Клавдієво-Тарасовому. Жителі зібралися, щоб проголосувати, до якоїсь з трьох запропонованих об'єднаних територіальних громад вони хочуть приєднатися. Але не все склалось, як мало бути. В бюлетенях для голосування вже вирішили за них. За що саме голосували, бачили і наші журналісти. Ганьба! Так емоційно розпочалися громадські слухання у Клавдієво-Тарасове. Причина – позбавлення громади права вибору. Сьогодні селищна рада вирішила порушити наші демократичні цінності та наші права і винесла на слухання лише одне питання. Громадські слухання розпочалися о 12-й годині дня. Маленька зала шкільного клубу вщент заповнена людьми. Більшість змушена стояти на вулиці. На зборах мали розглядатися три питання – куди приєднатися – до Бучанської, Микулицької чи Бородянської об'єднаної територіальної громади.
Проте селищний голова Михайло Скиба розпочинає зібрання з об'яви. На слуханні буде розглядатися лише одна пропозиція. 28.1 ставиться питання про приєднання Клавдії Тарасова територіальної громади до Бучанської міської об'єднаної території Ляни або Бородянки. Ця вимога супер, слухайте, будь ласка, і не коментуйте. Це заключення юристів. Ця вимога суперечить закону. За день до слухань селищний голова змінив не тільки розпорядження, а й підготував відповідні бюлетені. В них вказана тільки Микулицька об'єднана територіальна громада. Клавдія Тарасова і Порозкотень війшло до Микулич. Одне єдине питання. Підтримуємо! Чому зникла Бородянська та Бучанська об'єднані територіальні громади з бюлетенів, Михайло Скиба пояснює так. До мене звернувся селищний голова Бородянки Сахарук Олександр Васильович з листом про те, що вони, ну, делікатно сказаю, наче не відмовляються від нас, тому що в них формується своя бригада. Звернулася юридична компанія, верніше, я звернувся до них з роз'ясненнями на сьогоднішній день, як є. Вони нам пояснили, що на сьогоднішній день не постанови Кабінету міністрів, не сесії обласної ради про приєднання та на про приєднання до Бучі чи до Бородянки нелегітимне. Ми хотіли пояснити, що нас може бути тільки тоді, коли бабинці із Движівка будуть приєднані до Бучі, а ми межуємо з бабинцями. Напряму у нас з Бучою земель немає. Близько години тривали дебати між владою та громадою. В результаті люди розділилися на два табори. Одні голосували за об'єднання з Микуличами. Інші жителі селища відмовилися брати участь у офіційних слуханнях. Вони організували паралельне опитування за Бучанську об'єднану територіальну громаду поряд з клубом. Ми писали листи, писали лист до президента України для того, щоб були проведені громадські слухання. Потім селищна рада призначає по трьом питанням. В день, коли люди, ще раз наголошую, приходять голосувати, всі питання відміняються і залишається одне питання. Поки одні проводили опитування за Бучу, інші вже підраховували голоси за Микуличі. Втім, не всі змогли проголосувати. Дільницю в клубі зачинили на півгодини раніше. Через кілька хвилин за зачиненими дверима оголосили результати. За Микуличку об'єднану територіальну громаду, за об'єднання 244, проти об'єднання 25, утримались 4. Всього 273. Всередині були голова селища, поліція і журналісти. Представники громади в залу не потрапили. З результатами голосування не погодився бучанський міський голова Анатолій Федорук. Ми обов'язково будемо оскаржувати дану дію, дану позицію. Будемо звертатися і до президента нашої держави, і до прем'єр-міністра, до віце-прем'єра з цих питань, інформувати керівництво обласної державної адміністрації, обласної ради, що фактично відбувається порушення прямих норм закону в селищі Клавдіїво посадовими особами. О 15-й годині громадське слухання закінчилось. Бюлетені голосування за приєднання до Микулицької об'єднаної територіальної громади повезли до селищної ради Клавдіїво-Тарасове. За кілька днів після громадських слухань на ситуацію відреагував народний депутат України Ярослав Москаленко. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що сільський голова Клавдіїво-Тарасового діє виключно у межах своїх повноважень і у спосіб, передбачений законом, та закликає представників інших громад не втручатись у волевиявлення людей, на що отримав шквал негативних коментарів від жителів Клавдіїво-Тарасового. Ми продовжимо відслідковувати цю ситуацію. Ворзель тепер у складі Бучі. На ювілейній 50-й сесії було вирішено приєднатися до об'єднаної територіальної громади міста Буча. Враховуючи позитивний висновок, який надійшов від Київської обласної державної адміністрації, затвердженим розпорядженням головою Київської обласної державної адміністрації 13 лютого. Пропонується проєкт рішення, той, який ми з вами схвалювали, добровільно приєднатися в Ворзельській селищній територіальній громаді селища Ворзель міста Бучанської міської об'єднаної територіальної громади Київської області. За проєкт приєднання до Бучанської об'єднаної територіальної громади депутати проголосували майже одностайно. Хто за? Самурай настоящий. Проти.
Костюка та Манчук утримались. Не польські. Остаточне рішення має схвалити Кабінет міністрів України. Активісти та деякі депутати не до кінця розуміють поспіх об'єднання з Бучею, бо ще є незакриті питання. Селище бореться за статус курорту. Депутати і голова Ворзельської селищної ради взагалі саботували дуже довго це питання, поки там ми не зібрали 1500 підписів, не положили на стіл, що люди, давайте вже робити курорт. Ну, зараз ситуація продовжується, вони там бадаються з інститутом курортології, якісь там відписки, якісь там заперечення, таке інше. Тобто все реально так от під виглядом, що ми займаємося, все буде добре, буде вам щастя, насправді йде такий собі тихий саботаж. Про розпуск депутатського корпусу поки що мови не йде. Лариса Федорук запевняє, що вони працюватимуть у тому ж складі до наступних виборів. На громадських засадах, відповідно до цього положення, будуть діяти депутати сьомого скликання. І вже у 2020 році, чи коли там вже буде прийнято рішення про вибори в об'єднаних територіальних громадах, які по всій Україні, то будемо вже тоді переобиратися. А наразі будемо працювати так, як працювали. Загалом на сесії депутатами було розглянуто 24 питання. Лютнева сесія української міськради, на відміну від січневої, обійшлась без бійок. До зали потрапили всі бажаючі, але все одно було гаряче. З приводу чого дискутували найбільше – дивіться далі. Найгарячіші дискусії на черговій сесії української міськради точились з питань, не включених до порядку денного. Чималий резонанс викликало відкриття у місті школи змішаної боротьби. Через бюрократичну мішанину під загрозою опинились заняття народної циркової студії. Якщо ви будете займатися дітьми в циркової студії, а на яких підставах? На яких підставах? Ви можете сказати? В дебатах виявилось, що секція циркового мистецтва не мала договору оренди. Проте виконуюча обов'язки мера запевнила, що всі юні спортсмени і надалі займатимуться в залі. Я ще раз говорю про те, що ми з вами якраз погодимо все правильно і офіційно. Жодного тренування, жодного ще набору не було. Ніякого графіку не порушувалося. Нікого не ущемлювали. В той же час деякі українчани схвильовані специфікою даного спорту. Олександр Лінський припускає, що на секції готуватимуть не лише дітей, а й дорослих борців-тітушек. Хто такий Пата Робокідзе, так? Який хоче зараз тренувати дорослих і дітей в спортивному комплексі? Пата Робокідзе – це колишній член Харківського плоту. Того оплоту, який тренував тітушок, які з'їжджались на Майдан. Для чого це їм потрібно? Якщо ви пам'ятаєте, на позаминулій сесії відбулася бійка, для того, щоб фізично просто впливати і на опозицію, і на мешканців громади, які незадоволені діями влади. Бійку на січневій сесії згадували і під час пленарного засідання, коли обговорювали криміногенну ситуацію в місті. Зокрема, стрілянину, що сталося нещодавно біля магазину «Берізка». Знову у залі лунала думка, що українці конче потрібен відділ поліції та заборона продажу алкоголю вночі, в тому числі і в славнозвісній «Берізці». Вже не один злочин направлений до суду, який стався саме біля цього закладу, де розливають алкогольні напої чи продають, я не володію, що там відбувається в самому тому магазині. Не будувати комерційний заклад просять жителі багатоповерхівок на проспекті Дніпровський. Вони не хочуть втратити дерева між домами та побоюються, що будівництво планується поряд з газовою трубою. Ви по закону не маєте права погоджувати ДТП цієї території. Наголошуємо на цьому. Окрім того, зараз ми маємо підтверджені факти численних порушень цим будівництвом будівельних екологічних пожежних норм. Власник ділянки за сумісництвом брат місцевого депутата Овчаренко каже, що піде на поступки і зменшить площу конструкції, а також обіцяє, що наливайки там не буде. Це вже тліться дуже довго, треба прийти до якогось рішення. Я від себе гарантую, що не буде не алкогольних, ні навіть якогось пива. Деякі присутні навпаки підтримали будівництво, бо кажуть, що це створить нові робочі місця. У цієї людини, у Овчаренка Ніколая Олексійовича, є мета, щоб зробити щось хороше для людей. Але такий ентузіазм жителі будинків не розділили. Прийшли бабушки ці душі. Ще раз. Давайте не будемо ображати. Це не ображати.
Заслухавши всі за і проти, депутати надали дозвіл на розробку земельної документації, перейшли до інших питань. Зокрема, затвердили новий склад виконкому і нових заступників міського голови. З робочою поїздкою голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Терещук поїхав до Новосілок та Чабанів. Він перевірив, куди пішли кошти і що зроблено за минулий рік. Гуляли з очільником і наші журналісти. В Новосілки та Чабани приїхав Олександр Терещук, голова Київської обласної державної адміністрації. Йому показали, як відремонтували та оновили дитячий садочок і амбулаторію. Щонедільно, щомісячно ми відкриваємо чи садик, чи школу, реконструюємо, будуємо. А це дійсно так. І знаєте, що приємно? Що кошти сьогодні є у бюджеті області, там, де працюють. Дитячий садочок «Яблучко» в Новосілках раніше був звичайним старим закладом з дерев'яним полом та проблемним дахом. Але останні три роки в ньому постійно йдуть ремонти. Цього разу перестелили паркет, поміняли шпалери, докупили меблі та вклали гроші в декор. Бо діти мають зростати в оточенні добрих речей. Та, здається, малюки не всім задоволені і про це без сорому повідомили. Конфети дають в садику? Цукерки в садочку дають чи ні? Ні. Ну, що, треба цукерки давати. Біля амбулаторії в Чабанах на губернатора чекали жителі. Їм було цікаво подивитись на відкриття і задати питання. А пан Терещук навіть сам спробував записатись на прийом. Ой. Добрий день. Тут можна оформити. Зареєструєте мене? Дякую. На 10 тисяч населення працює один сімейний лікар, який по сумісництву ще й завідувач амбулаторією. 26-річний Роман Дорошко. Він нам провів екскурсію і показав, що нового вони закупили. Це наш ЕКГ-апарат, у нас є два. Робимо як дітям, ось він знаходиться, так і дорослим. Тут на кварцевий промінювач, небулайзер є для інгаляції. Ось є привод з різними насадками, тобто є, це великі зараз насадки, кстати, є ще менші. Кварц. Роман працює щодня, встигає не тільки керувати закладом, а ще й приймати пацієнтів. До мене, ну, в середньому в день десь від 25 до 35 чоловік. Приходять. Я один сімейний лікар і є два педіатра. Жителі дочекались Олександра Терещука і попросили ще одного лікаря, щоб і завідувача розвантажити, і самим менше в чергах стояти. Наступна Роксолана Васильівна, дуже гарний лікар. Так, її повернуть, вона не має дітей. Людина 5 років працювала, нема, дайте її, і хоч якусь одну кімнату. Вона на сільській голові. Вона мені каже. На кінець робочої поїздки залишили візит до недобудованої школи в Чабанах. 20 років там був лише фундамент, а за три роки реформи з децентралізації на його місці поступово виросли стіни. 1 вересня туди підуть школярі. 720 дітей тут буде навчатися. Вартість об'єкта вже по проєкту, який доробляли, це говориться про два басейни, які тут будуть. Спорткомплекс з двома басейнами. Спорткомплекс з двома басейнами, плюс ліфти, плюс нові ДБНи. То десь, ну, те, що ми говорили, більше 205 мільйонів. На даному етапі вже треба знайти 120 для того, щоб завершити. Олександр Терещук сказав, що враження має добрі. Від сьогоднішнього враження відкриття дуже добре, тому що кожен раз, якщо ми відкриваємо чи амбулаторію, чи дитячий садочок, чи будуємо школу, це тільки позитив. Це позитив сьогодні для громадян. От ми з громадою спілкувалися і пройшлися по селу, поїхали. Ми побачили чисто, красиво, кругом підрізано, убрано. А то, що ми відкрили сьогодні, це та реформа, яку започаткував президент України, і вона сьогодні реально діє. Реформа децентралізації, рефонду коштів залишення на місцях. Після престуру губернатор та голови районної ради та державної адміністрації Києво-Святошинського району поїхали на засідання круглого столу, щоб закріпити домовленості. В Києво-Святошинському районі говорили про традиційні сім'ї, разом з тим і про проблеми та цінності. Організатори навіть запросили священника для промови та молитви. Коротко про подію дивіться далі. 23 лютого у Києво-Святошинському районі провели всеукраїнський форум сім'ї. Захід почали з молитви. Побачив Господь, що Адаму самотня, і створив помічницю, подібну до нього, давши ім'я його дружині Єва, що в перекладі – життя.
цілому говорили про зміцнення сімейних цінностей та проблеми, з якими стикаються сучасні родини. Ми в цьому питанні почали розбиратися, ми почали про нього говорити, ми почали акцентувати увагу на традиційних сімейних цінностях, пояснювати молоді і дорослому поколінню, що таке саме сім'я. Тому що дійсно основа держави – це міцна сім'я, в якій панує спокій, в якій є взаєморозуміння. Тоді і не буде інших негараздів. У підсумку учасники підписали резолюцію форуму про необхідність збереження традиційних сімей у суспільстві. Згодом її передадуть на розгляд президенту Петру Порошенко. Це все, про що ми хотіли розказати вам у цьому випуску. До зустрічі за тиждень!